Дослідити родове дерево, побачити автентичні підписи предків, які жили більше століття, тому можна і в Державному архіві Закарпаття. Раніше радянська влада ретельно приховувала ці дані, бо ж ворогів народу треба було стерти з лиця землі. Нині архіви стають відкритими і можна дізнатися, ким насправді були рідні. Йому було 37, а їй 22. Так, можливо, що? Це його не перший шлюб. Ага, о, цікаво. А як то можна перевірити? О, чи зараз ми перевіримо. Руслана Шевченко розповідає Марині про її прапрадідуся і бабусю, коли народилися, уклали шлюб, де жили. Можна навіть побачити підписи пращурів. Книги в основному нотаріальні метрики. Вони всі з одного періоду. Тобто з осені, це в основному жовтень місяць, це 1895 року. Ось, наприклад, вони церковні. Це церковні метрики, які до 1895 року. В цьому приміщенні на 4 квадратні метри вже друге століття зберігається інформація про людей, які народились на території Закарпаття, починаючи з 19 століття. Церкви і радці Україні кожні 75 років здають у Державний архів інформацію про всіх народжених, одружених і тих, хто помер. Усі часи, під якими б країнами Закарпатська область не знаходилась, під територією яких країна належала, усе це можна знайти. Віднайти своє коріння. Прийти погортати старовинні книжки, знайти інформацію про пращурів може кожен. Щоправда, аби розібратися в Закарпатському архіві, треба бути справжнім поліглотом. Державною, угорською. Але ну, це угорський період. З 1919-го, якби, але в основному з 1920-го це вже метрики чеською мовою. А для тих, хто не може впоратися самостійно, в архіві є платні послуги. Найцікавіше з них – дослідження генеалогічного дерева. Був сам досліджувати, це дуже багато займає часу. Знайшов інформацію про те, що є період той, коли було на Мармурощині, це Рахівщина, то деякі книги і інформація відсутня в нашому архіві, так як вона за той період, якщо вони народилися, може знаходитися на території сусідньої країни, зараз Румунії. Генеалогічне дослідження займає кілька місяців, каже пані Руслана, однак радить працювати з метриками самостійно, адже емоції, що виникають, коли бачиш записи, які особисто зробив предок сотні років тому, просто неповторні.